Приветик, все мои дорогие. Я буду картоплю тушить. Думала, що приготовить, уже усе готовилося. Ну, давно в мультиварці не було картопельки. Я ось такі ці реберця покидала. Тут теж ось ще на дно положила. Ну, на дні. Одварила. Я завжди одварую. Цілий час вони варилися. І потім сполоснула, і ось сюди на дно їх, картоплі начистила, порізала деяка ціленька, ну, різна. Морпочки накришила багато, цибулі отак кольцями, хмелі-сунелі добавила, посолила, лаврушечку, налила водички, показую вам. Налила ось тільки водички, бачите, і в мультиварку. Так зручно з цією мультиваркою, ще класно. І на тушення поставлю. Поставлю на час, півтора. І буде супер. А це я ще вчора робила, дивіться, джем такий хороший, класний. Яблучний. Добрий-добрий такий він, дивіться, колір такий янтарний. Я перетирала. Через сіточку, блендером збивала. Ось такий дуже добрий джем з моїх яблук, які не пропали до кінця. Червоні, їх стільки було, я і в Житомирі, то заболіла, вони падали. Віталій каже, а ми потім їх у ящички на зиму. В тому році, да, так було. Дуже багато було яблук, ящиків дуже багато ми наставили у погреб. А цей рік вони чогось нормально тримались, падають і такі трохи припорчені. Але 2 роки підряд якось так. Ну, так ставлю, хай тушиться. Покажу вам зараз свою ногу, якби вам. Дивіться, нічого не можу сказати. Тут наче ямочка вже і є. Але ось мені через це не можна зігнути ногу так, як треба. Іти, я йду собі, йду нормально. Ну, ось це мене ця жидкость, ну, не кажу, що це порваний меніск. Ось мені отут, оце не дає жити. Воно, ось тут під рукою, під пальцем, воно наче раз, і туди-сюди воно, як, ну, торкає в пальці, як кістка з кісткою. Оце мені треба знати, що там таке, тому що жити із болю можна, але для чого? Ви знаєте, якось всім буде байдуже, живи як хочеш. Так що, нехай вони мені скажуть, що мені робити далі. Тому що воно ось сюди тягне. Ось аж сюди, ось отсюди, якщо вам видно. Я думаю, що вам видно. Це воно мені, оця частина. О, це воно мені не дає тут жити. Поняли? І ногу, все, воно вже уперлося, кістка як з кісткою. От і все. Отаке. Ой, яку роботу Віталік робить. Молодчинка. Багато винограду? Це всього? Ой. Да. Це якийсь дикий, я не знаю, він сам вірус. Включай його. Я зараз подмету. Привіт, Олечки. Віталюся? Віталюська. Нам треба буде вазончики пересадити. Не купив, треба було. Ні, ці я можу трості, нічого, це все нормально. Бачиш, як вода зацвітає, розовенькі. Це те, що там і в жінки купили коло тебе, пам'ятаєш? Оце говин. Якесь тоді теж я питала, що це таке з істочками, це видно такий сорт. Треба попудлівати, бачиш, як він ходить твої, ото вже полюбили вони землю. Це ж земля
Це куплена земля, правда? Да, ну дивіться, сипчата, да. А я мішав, все, я готовий. Це мішав? Да. Ну ти щось добре намішав. Ой. Я той мішав. Такі уші маленькі, що навіть наушники ніколи не держаться. Постоянно падає. Ну, так, герань. Такий класний вазон, такий дебелий. Бачу горшочку якогось. Такі, щоб, може, горшочку. Так хочу, щоб вже зацвів. Не хватає там, горщик нормальний для його. Його не треба пересаджувати. Як це ви казали, називається? Пілючка, пілючка. А це щось таке поїло. Ой-ой-ой, як шкода. Носочки, бачите? Не хочете мої носочки? Вони класні, носяться класно. Мене Ігор, він не можна заставити на ногах ногті пообрізати. І то носки крепучі. Вже такі ноги, хоча ж загострені. Носяться це і носяться вже класно. І то кажуть, о, білі маски, човні маски. Ви ж на чисті ноги одягаєте носочки. На чисті ноги, обув чистеньку, човні маски. А десь як чуть воно там, то милом потер-потер і все. Вообще класні носки. Це в обуві трошки таке, знаєте, оце бікатишки. Отлічні є, вообще класні носки, не знаю. Ми колись купляли, то постійно носки рвалися, толку вообще з їх не було. Скажи, 3 дні і носок порвати. Дирка. І п'ятки протиралися, а це літо носимо і носки цілі, я не знаю. Таке, мої дорогі, не можна мені ходити, нога воспаляється, да і все. Да і все. Нема що казати, я не хочу казати. Да і... Я сама замету. Робота йде, контора пише. Господи, роботниця бралась, поки та й закінчилась війна. Знаєте таку приказку? Пробачте. Господи. Ой. Я вже розібрала свою халабуду до. Це Віталік набрівав трошки винограду, такі вони порщини. Кажу вам. Може, хтось знає хороший рецепт закрити. Просто. Дуже, щоб було просто. Хоча б пару банок. Вина не хочемо, не п'ємо. Колись робили, я його пороздаю, даю все. Тако роботи повно. Нам воно не треба. Вчора сусідка з сином виноград теж вже все й пообрізали, чистота і порядок зробили. Кажу, давай, ну і ми будемо. Далі каже, рано. Кажу, да де рано? А потім дощ, да буде на голову, тоді дощ буде, да його як потім. А так тепленько, сухо, да буде менше листя, а там треба буде ще одно оріха, бачите, як зараз теж лісточки опадуть. Оріхи там таке щось, вони чорні, я не знаю. Ну, тут туди теж Вітальон повичищав. Воно буде попересаджувати, бачите? Шишечки.
Гібіскус, кстати, цвіте, мої, бачите, як красивенько. Красивенько цвіте. Хтось був, питав у нас, оця стіна, бачите, я внизу живу, а сусідка зверху. І в нас земля падала, то ми колись Віталік на роботі робив, привіз камню, зробили. Сусід поставив ось цю таку, щоб для украшення, щоб гарно було. Бачите, тут теж вже чистота, тому що земля обвалювалася, все падало. Так униз все з'їжджало. Треба була підтримка. Бачите, туди ж ось тріскається. Тріщина йде. Трошки ялівця обрізав. Сьогодні мені геть нога моя. Вредна зовсім. Вредна зовсім. Нічого не буду казати поки. Будемо працювати. А й уже. Зараз буде 19 годин. Не встигаємо, то завтра доробиться оце, що. Чого страшного. Так уже, бачите, класно. Калабуди немає. Дві, типа як чорні коси. Була блондинка, стала брюнетка. Мене якось видно, а так як я ось зараз включу фотоспішку, тільки так видно буде, отак не видно. Темна нічка вже настала. Скоро буде спадки Віталіону. Чистота поки тут ось. І он, все це вже завтра буде збиратися. Бачите, все. Звісно, було гарно. Так зелено, заборчик зелений. Ну що ти зробиш? Його треба прибирати. На сьогодні хватить. На сьогодні хорош. Всім бажаю тихого мирного вечора. На добраніч всім. Міцного всім здоров'я. Головне, щоб було всіх здоров'я, щоб ніхто не хворів. Ніхто, ніхто. До побачення, мої дорогенькі. Я вас всіх люблю. Пока-пока. Як завжди, до зустрічі.